Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». Компанія, якій довіряють. Доброго вечора. В ефірі каналу ТВ4 програма «Межа правди». Як завжди, працюємо в прямому ефірі. Телефон студії незмінний 43 39 00. Генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». Гасло її відоме – компанія, якій довіряють. Сьогодні, 2 липня, за відсутності кворуму депутатів, знову не відбулося засідання 45-ї сесії Тернопільської обласної ради. А отже, і обласний бюджет цього 2013 року так і не прийнято. На початку року в цій студії, в нашій програмі, ми говорили про те, що Тернопільщина залишається єдиною в Україні областю без бюджету на 2013 рік. Пройшло півроку, нічого не змінилося. Чи впливає, а якщо впливає, то як? Це на затвердження затвердження головного фінансового документу областю на роботу і області, життєдіяльності її, ну і на мешканців нашого краю. Про це будемо говорити сьогодні в «Межі правди». Ми починаємо. Давайте знайомитися з гостями студії. Володимир Гульовський, депутат Тернопільської обласної ради від Української народної партії, заступник голови постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань бюджету. Вітаємо вас, пане Володимире. Доброго вечора. Ми вас сьогодні запросили, ну, як депутата, але першочергово це для роз'яснення, для вияснення економічної складової цієї проблематики. І я думаю, ми почуємо вашу професійну думку. І Степан Барна, позафракційний депутат Тернопільської обласної ради, член комісії з питань освіти, науки, молодіжної політики, спорту, туризму та курортно-рекреаційної діяльності. Також раді бачити в нашій студії. Вечір. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Скажіть, будь ласка, ви яку партію представляєте в обласній раді? Фронт змін. Фронт змін. Партію «Фронт змін». А обиралися? Я обирався від нашої України, з огляду на те, що склалися обставини, що наша Україна почила практично в бозі, то я став членом партії «Фронту змін». І на сьогоднішній момент я цю партію представляю. І я сподіваюся, що цей об'єднавчий процес, він буде спрямований на консолідацію опозиційних сил і в Україні, і на Тернопіллі. Пане Степане, ви єдиний позафракційний депутат. Тому так, саме вас ми сьогодні запросили. І думаємо, що ви будете, якщо говорити про іншу складову проблеми, це політичну, то ви будете справді, ну, будете правдивим на межі правди і будете незалежним, незаангажованим. Сподіваюся на це. Звичайно. Отже, ми продовжуємо. Це наші експерти, це наші гості, депутати обласної Тернопільської ради. Як завжди, проводимо мірило правди і хочу запитати, чи готові ви говорити правду на межі правди? Готовий, завжди готовий говорити. Тоді починаємо. Пане Володимире, влада без грошей може бути сильною? Ні. Чесноти людської влади – це поняття сумісні? Ну, напевно, що сумісні. Чи ви обманюєте себе? Ні. А іноді потрібно прибрехати? Ну, як складається ситуація. Відвертість – це добро? Так. Дякую за правду вам. Пане Степане, ваші запитання. Великий капітал може бути набутий чесно? В наших умовах рідко. Влада належить до еліти суспільства? В наших умовах проблематично. Що заставить вас сказати неправду? Ніщо, мене не може заставити говорити неправду. А на брехню треба відповідати без неї? Не можна. Чи сприймаєте ви відвертість? Дуже сприймаю. Дякую за відвертість вам. Дякую. Панове, ну класична схема, як я сказала на початку, дві складові – політична, економічна, економічно-політична. Економіка в нашій країні залежить, ну, напевно, не лише в нашій країні, а в нашій гостро залежить від політики і, певно, і життєдіяльності області, і мешканців, роботи, життя, наповнення і їхнього домашнього сімейного бюджету також залежить від політичних непорозумінь, від нероботи депутатів. От наскільки? Це залежить.
Ну, я би не сказав, що це надзвичайно суттєво залежить, тим більше, якщо ми говоримо про рівень Тернопільської області або місцевий рівень. Угу. Бо в умовах Тернопільської області, звичайно, є проблематичним особливий вплив там фінансових ресурсів, які є закумульовані на рівні області, враховуючи те, що область дійсно є частково в економічному плані проблематичною. Я би не хотів говорити сьогодні термін вживати депресивною, але так, в нас є певні проблеми. І тому великі сподівання на вирішення цих проблем ззовні, зокрема, звернення до Кабінету міністрів, як ви бачите, досить частим елементом будь-якої сесії Тернопільської обласної ради, міської ради. Це є реальні реалії, на які ми можемо сьогодні опиратися шляхом апелювання до вирішення наших проблем на загальнонаціональному рівні. І це досить часто буває, тому якщо ми ставимо питання сьогодні про проблеми, які є в Тернопільській області, то, звичайно, вирішення цих проблем без участі Києва, Верховної Ради України, без участі Кабінету міністрів практично говорити неможливо. А наскільки це впливає, на що впливає участь депутатів обласної ради на економічну складову, пане Володимире? Ну, я би хотів сказати, що як і держава, так і область живе за рахунок бюджету, який формується. Як ми знаємо, у нас мірилом дійсно є доходи, це рівень сукупного доходу окремої сім'ї. Більшість населення, яке є працездатне на сьогоднішній день в нашій області, воно або працює за межами області, ми знаємо рівень безробіття, або є безробітним, а в основному зайняте населення – це є бюджетна сфера. І тому рівень достатку, рівень зростання заробітної плати ми все одно міряємо десь по забезпеченості саме працівників бюджетної сфери. І тому ми говоримо, що в нас найнижчий рівень заробітної плати, не такі, як в Києві, як в інших областях. У нас офіційні, так. Немає великих підприємств, немає великих компаній, які інвестують в економіку. Ну, тобто ми тут варимося, так би мовити, в своїй такій котлі. І дійсно ми звертаємося постійно там і до Києва, і пишемо листи з тим, щоб допомогти нам вирішити ті чи інші проблеми. Хоча ми не завжди отримуємо на них відповіді. І так, навіть якщо брати на сьогоднішній день, оцей бюджет, який не прийнятий, він не є досконалий, тому що він не ставить відповіді на всі запитання. На сьогоднішній день в нас забезпеченість навіть бюджетників, які на сьогоднішній день працюють, ми не маємо до кінця року ні в одному районі 100% забезпечення заробітної плати, енергоносіями чи ще чимось іншим. Тому депутати, в свою чергу, можуть, приймаючи бюджет, приймаючи звернення до керівників держави, таким чином впливати, знову ж таки, і на добробут самих громадян. Панове, на початку року, коли ми проводили першу частину нашої програми щодо цієї теми, ми опитування розмістили на сайті, і воно звучало так: неприйняття бюджету 2013 року на Тернопільщині призведе до... І були такі відповіді. Майже 70% сказали до затримки заробітної плати бюджетникам, загрози невиїзду край швидкої допомоги 15%, і так само 15% нічого не зміниться. От як за ці півроку, що найболючішим виявилося? Яка проблема є номер один? Я хочу сказати, не настільки я проблематичним на сьогоднішній день неприйняття бюджету, тому що, як ми бачимо, все функціонує, і десь виплачуються заробітні плати, і робляться інші видатки, тому що ми живемо за одною 12-ю обсягу бюджетних призначень. Що це таке? От поясніть людям. В першу чергу я хотів би сказати, що нема повного фінансування, а береться 1/12 від минулого року. І кожен місяць ті обсяги видатків, які були помічені, місячно, вони спрямовуються. Тобто йде недофінансування, наприклад, якщо в обсязі попереднього року. Тобто беремо кожного місяця, який ми мали видатки і доходи, і от таким чином. Так, можливо, не потрібен прийняття цього бюджету взагалі? Ні, це добре. Я в кулуарах сьогодні з сесійних чула депутатів, ваших колег, так, які казали про те, що бюджет ні на що не впливає, дивіться, живе в області, все. Я тоді подумала, якщо бюджет не впливає, не потрібен, то чи потрібні ці депутати? І чи потрібна та їхня робота? Я дозвольте, дискусія у нас почалася, але насправді є ціла диска повноважень, котрі регламентуються виключно депутатами місцевого рівня. Зокрема, розподілу окремих статей бюджету. Йдеться, наприклад, про капітальні видатки, це кошти, які можуть бути спрямовані на ремонт доріг, кошти, котрі можуть бути спрямовані на будівництво лікарень, шкіл і так далі. І відповідно, про ці статті йдеться, про котрі є
концептуально важливі. І де позиція депутатів місцевого рівня, в даному випадку рівня Тернопільської обласної ради, чітко регламентована законом України про місцеве самоврядування. І відповідний закон надає ці повноваження в розподілі коштів. За винятком одної особливості, коли ці кошти не підуть окремими постановами Кабінету міністрів, що також є врегульовано іншими нормативно-правовими актами. І тоді, звичайно, що, наприклад, ми маємо будівництво будинків в Почаєві, кошти взагалі обходять Тернопільську обласну раду, а йдуть напряму прямими субвенціями, цільовими субвенціями, спрямовані на будівництво безпосередньо об'єктів в Почаєві. А таке може бути? Звичайно. Це нормально? Це є законно? Це є законно, цілком, бо законодавство це питання регулює цілком, але в даному випадку, так само, як і питання 1.12, воно є чітко врегульовано законодавством. Інше питання, що бюджет, в принципі, по своїй природі, він повинен зростати кожного року. Це об'єктивні реалії. Чому? Тому що ростуть ціни на енергоносії, ростуть заробітні плати. Відповідно, ситуація складається так, що і бюджет має рости. Я хотів би додати, що з 1 січня 2013 року в нас зріс рівень мінімальної заробітної плати. Так. А ми стоїмо ще на тих, що було в 2012 році. Тобто ми живемо попереднім роком. Ми не можемо збільшити видатки. Таким чином з'являється і заборгованість по зарплаті, про що ми говоримо. У нас інша ситуація вийшла. В нас створена екстрена медична допомога, яка не функціонувала в 2012 році. І різними зусиллями, там, можна сказати, домовленостями обласної ради, обласної державної адміністрації, бюджетної комісії вийшли з цієї ситуації. Але колись це зупиниться, тому що на екстрену медичну допомогу на сьогоднішній день не вистачає 13,4 мільйона гривень. Тому в цій ситуації ми повинні прийняти відповідне рішення, звернутися до Кабінету міністрів і інших. Медична допомога стосується всіх і кожного? І депутатів також? Однозначно. І тому не можна робити політику на здоров'я населення. А в нас так виходить, що заручниками неприйняття бюджету і не, так би мовити, прийняття відповідних звернень до Кабінету міністрів є саме населення, яке не може повною мірою отримати медичну допомогу. Хоча на сьогоднішній день випадків невиїзду швидких немає. І робота, і охоронне здоров'я, і освіта, і навіть право на відпочинок, як говорили сьогодні мисливці-рибалки, які прийшли вдруге під стіни обласної ради, вони пікетували сьогодні і вимагали проведення сесії, бо після 22 липня, як вони кажуть, з їхньої ж кишені, а це десь по 1000 гривень з кожного, потрібно буде потім для того зібрати ці кошти, щоб наново розробити і науково розроблені території угідь нашої Тернопільської області. Продовжити термін угоди. Вони говорять, що обґрунтоване, науково розробити, науково обґрунтоване порядкування мисливських угідь. Тобто, я сформулюю чіткіше. Тобто людям потрібно буде повторно звертатися до установ, державних установ в Києві, починаючи там від міністерств профільних, з тим, щоб переоформити відповідну документацію на ті угіддя, користувачами, якими вони є. Якщо не проголосують до 22 липня. Так, точно. Відповідно, це коло, воно потребує відповідних видатків. А це достатньо великі видатки. І в даному випадку стоїть дилема, чи проголосувати це на сесії, продовжити їм термін надання оренди, чи повторно йти їм на переоформлення цих документів. Давайте з перших вуст почуємо цю проблему, і вони самі розкажуть нашим глядачам. Увага на екран. Так як мисливець, нам не підписують приказ про відкриття полювання. Хоч щоб відкрилося полювання, як завжди, щоб не купили ті наші угіддя, то все, і платити власникам, тим олігархам гроші за що? За те, що ми собі підемо десь віддихнути на природу. То ж саме, що от всіх привело. Нема де віддихнути, не де полювати, сходити. У мене вже слів не вистачає на то, на все, щоб що-то було. Щоб мисливські угіддя належали державі, а не приватним власникам. За свої права. Щоб простий мисливець міг кудись. Щоб простий мисливець, не тільки ті, що джіпами ганяють. Я теж хочу полювати. Простий мисливець бідує. Закінчився термін, зараз ми не будемо ні проводити відстрілу, ні лисиць, ні собак.
то почнеться вже епідемія. Пан панує, а простий мисливець нікуди не вийде. Як утимер розлетиться, то рахуйте, що це вже нас немає. Просто люди куди вийти. Це просто-напросто так зроблено, щоб розігнати такий як утимер колектив. А потім поприхвачують все в приватні руки. Та як все, так само, як пляжі в Криму і все остальне, і заводи. Я вимагаю, щоб ми жили по законам Конституції, по законам України, а не по низці отаких зброду, які називаються депутати. Такий вид діяльності, як мисливське господарство в Тернопільській області, буде знищено депутатами Тернопільської обласної ради. Хочемо, щоб не тільки олігархи полювали на наших угіддях, бо якщо не утимер не продовжить свою роботу, то зразу ті угіддя будуть розграбовані і вони прийдуть до олігархів, тільки вони будуть ходити і полювати, і навіть простим людям не можна буде ні в лісі, ні грибів збирати, ні піти якусь на суниці, нічого, тому що це вже буде власна територія. Отакою думкою є героїв нашої програми, звичайних простих людей. Ну, якщо можна, я хотів би підтримати саме тих, хто сьогодні вийшов, і не тільки вони, тому що дуже багато питань, які є в порядку денному, вони не розглядаються. А це в першу чергу вже півроку. Це господарські питання. І тому на сьогоднішній день заручником, так би мовити, окремих політичних ігор двох політичних сил, найбільших в обласній раді, стали саме оці люди, які висловлювали свою думку. Тобто вони кажуть, я собі писав це «зброд депутатів». Ну, фактично, людина права, тому що нічого не приймається, не може зібратися сесія. Була ініціативна група, в яку входив Степан Барна, я, Володимир Чубат і інші депутати. Ми написали таке звернення до голів політичних сил партії регіонів, до Свободи, до всіх фракцій, що, можливо, вже прийшов час для компромісу, для відповідного порозуміння. Потрібно відкласти певні амбіції, і щоб обласна рада запрацювала. Адже дуже багато господарників жаліються, вони не можуть продовжити свою діяльність, тому що не приймаються відповідні рішення. Є кадрові питання, які не вирішуються і не можуть бути вирішені. Є питання різного формату, є питання про діяльність програм, які не фінансуються, а цих питань понад 50 програм, які на сьогоднішній день потребують вирішення. Ми говоримо про проведення в нас в області на серпень місяць заплановано велике зібрання закордонного українства, саме і молоді закордонної, ми не знаємо, воно відбудеться чи не відбудеться, тому що в цьому форматі необхідно дійсно плідно працювати. І в першу чергу я би хотів і з цієї студії звертаюся до керівників партії регіонів Свободи дійсно вирішити ті питання. Хай запрацює територіальна виборча комісія, яка на сьогоднішній день є недієздатною, забезпечити участь. Це одні з наших вимог, які ми ставили, і поставити в крапку в цьому, так би мовити, перетягання каналу. До політичного складу ми повернемося. Я зараз звертаюся до людей. Телефон студії 43-39-00. Телефонуйте. Хочемо почути і вашу думку. Якщо ви хочете щось доповнити... Я, звичайно, можу доповнити. Будь ласка, справу, але... Пані Юлю, тут є одна проблема, що ці люди, котрі є мисливцями, так, вони насправді є чесними мисливцями. Вони хочуть те, щоб їм дали можливість реалізувати їхні право і, в принципі, потрібну справу. Я не є мисливцем, я не є прихильником мисливства з точки зору, як ну, з поглядів своїх життєвих, світоглядних, так? Але я об'єктивно розумію, що є ті, хто крадуть, б'ють тварин, б'ють людей рибу. І так далі, рибу там, не знаю, виловлюють сітками. Так, і так. Це є браконьєри. Так. А людей сьогодні в цих умовах, коли не буде надано їм можливості працювати законно, просто поставлять умову, що будуть вони змушені бути браконьєрами. Оце і негативний момент. І головне, що дійсно вони праві в тому, що право розпоряджатися нашими землями прийде напряму в кабінет міністрів від тих людей, котрі в Києві вже сидять. Якщо самі не розпоряджаєтеся. І вони вже будуть самі визначати тих, хто будуть користувачами цих земель.
Зрозуміло. Давайте послухаємо Валентина Хоптяна, голову обласної державної адміністрації, його як керівника області, його думку щодо ситуації. Прошу. Більше півроку ми вже обговорювали бюджет. Ми пішли вже на всі уступки, які тільки можна було зробити при формуванні бюджету. Але бюджету поки що немає. Спочатку була проблема це обрання голови обласної ради. Ми, звичайно, маємо свою теж чітку позицію. Думка є в залі сьогодні серед депутатів, що все-таки повинен бути голова обласної ради, людина всесторонньо підготовлена, людина, яка може працювати, яка вміє працювати і повести за собою депутатський корпус. Звичайно, була надана можливість обрати, але, знаєте, з певних причин голова обласної ради не був обраний. Сьогодні на порядку денному «Свобода» ставить питання за введення, знову ж таки, 19 депутатів. Але для того, щоб нам ввести депутатів, нам треба проплатити 130 тисяч із обласного бюджету. Це, знову ж таки, наш державний архів. І іменно гроші ці мають піти не з чиїсь кишені, а обов'язково з рахунку обласної ради. Без вирішення цього питання ми не можемо вирішувати і інших питань. Тому що, знову ж таки, списки повинні бути, пройшло 4 роки, списки мають бути завірені в архіві, тому що можна різну комбінацію сьогодні, немає підписів, немає, знову ж таки, офіційних документів. Думаю, що після прийняття бюджету ми зможемо в дальнішому розглядати і інші питання, які сьогодні хвилюють. Мені, Юлія, панове, Миколаївна, звичайно, політична складова, і саме тому ми запросили вас, пане Степане, але я просто єдину ремарку хочу вставити. Яке замкнене коло? Потрібно 130 тисяч, щоб запрацювало ТВК. Якщо запрацює ТВК, війдуть закони 19 депутатів. Для цього потрібно бюджет. Бюджет не заводиться, тому що не заведені депутати, немає 130 тисяч. Ну, дозвольте просто сказати, хто розірве коло, треба чітко говорити і правду треба говорити. Я вам скажу, по-перше, от ми сидимо зараз на межі правди, і скажіть, будь ласка, чому ще 2 місяці тому питання не піднімалося на протязі 3 років про 130 тисяч? Отут є депутат обласної ради, перед нами жодного разу голова адміністрації, державний архів не ставив питання 130 тисяч гривень. І тим більше, люди добрі, до чого ми доходимо? Ми маємо заплатити 130 тисяч державному архіву за введення депутатів Тернопільської обласної ради. Ну це за виконання, за довідку, за виконання конституційної норми. Ну це вже, м'яко кажучи, цинічно. Тому що не може стояти питання виконання конституційної норми, коли обирається депутат Тернопільської обласної ради, який обраний там на виборах в 2009 році чи в 2010 році, по черзі став, мав би стати депутатом. Він не може в силу тих обставин стати. Ну, це, як м'яко кажучи. Але щодо формули, ми чітко озвучили цю формулу. І Володимир її підтвердить, бо це є правдою, і ми запропонували чіткий механізм виходу з цієї ситуації. На нашу думку, це в першу чергу, це головний принцип, це дотримання законності. Якщо депутат був обраний на виборах, він має бути депутатом і сидіти в сесійній залі Тернопільської обласної ради. І крапка. Для цього має що бути? Для цього має відбутися засідання територіальної виборчої комісії. Здається, це технічне питання. Звичайно, так точно, це дуже технічне питання. Але чомусь територіальна виборча комісія від 2010 року не може ввести мінімум 16 депутатів, а тепер вже 19. І склад мінялися, втручалися ЦВК. Звичайно. Деякі вводилися. До речі, була ситуація, коли 2 депутатів було введено, але чомусь не було введено 16. Тепер у зв'язку з тим, що Олексій Кайда став народним депутатом, Леонов з Криму і Сиротюк Олег, відповідно, ще на 3 депутати збільшилося в минулому році кількість депутатів, котрі не можуть стати станом на сьогоднішній момент депутатами Тернопільської обласної ради. Це 19 депутатів. Сьогодні ми на табло бачимо цифру, зареєстровану це 55 депутатів, відповідно, котрі зареєструвалися, є присутні на сесії Тернопільської обласної ради. Люди добрі, а якби було ще цих 19 депутатів, то ми мали сьогодні і 75, і 80 депутатів присутні в сесійній залі, і би це не було предметом обговорення, і бюджет був би прийнятий. Тому я вважаю, що це не є правильним формулюванням, коли
якась одна державна установа робить заручником іншу державну установу в тому, що не водять ці депутати. Ну, та всю область а з другої сторони, ну, ми сьогодні говорили на цю тему. Я, звичайно, не хочу апелювати сьогодні до тої ж самої територіальної виборчої комісії. Але коли я був на останніх там 7 засіданнях територіальної виборчої комісії, і коли я бачу, що представники за 5 разів чи 6 разів останніх, коли склалася територіальна виборча комісія, представники партії регіонів були аж один раз, і то два члени ТВК з трьох, від комуністів тільки на першому засіданні, і де не розглядалося питання, а потім вже не були жодного разу присутні. І навіть ще ротація, зміна складу персонального через Центральну виборчу комісію не вплинула на прийняття рішень по а хто виконанню, може вплинути? По виконанню законних позицій. Дозвольте, не тому, щоб вони не приходили, а щоб вони прийшли. Дозвольте, ну, ми сьогодні почули відповідь чи голови облдержадміністрації. Я хотів би сказати, що це не є політика, це є політиканство, це є гра, як ви правильно замітили, тому що немає ні одного звернення до бюджету. До бюджетної комісії про виділення 133. Ну, мені здається, чим гірше, тим краще. Комусь так вигідно. Угу. Можливо, цій владі, яка сидить на 7-му поверсі в цих кабінетах, видно, що немає бюджету, що все звалити на депутатів обласної ради, показати їх з негативної сторони і таємно там тихесенько собі керувати цією областю. А може допуститися до того, що нам скоро взагалі розформують, ви знаєте, що наближається адміністративна реформа. Кому потрібна така область, в якій не відбувається нічого закону, де порушуються всі норми, конституція? На сьогоднішній день голова обласної державної адміністрації має всі повноваження ініціювати сесію, розпустити депутатський склад, прийняти якесь відповідне рішення. Він його не приймає. Як керівник партії регіонів, він може чітку вказівку дати своїм представникам в ТВК бути на засіданні цього органу, ввести нових депутатів. І питання знімається. Ну, вашу думку почули. Давайте почуємо. Я перепрошую першого глядача. Він чекає. Давайте привітаємо. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Студія. Це Олексюк Ігор Андрійович, голова комісії з питань поновлення прав реабілітованих. Дуже приємно. Я хочу сказати, що в нашій області проживає ще 4 тисячі людей, які боролись за Україну. Біля тисячі це ті, які визнані ОУН, УПА, які повинні доплати до пенсії діставати. І 3150 це реапресовані, які з місцевого бюджету отримують пільги. І фактично за минулий рік дуже погано платили пільги. Значить, в районах з місцевого бюджету. Залішицький район, Бережанський район, Ланівецький район і Теребовлянський район зовсім не платили. Зменшив навіть плату такий дуже багатий район, як Тернопільський. І ми маємо дві комісії в обласній раді, і ми повинні ці питання вирішувати. Бо люди, наприклад, а ОУН-УПА, які біля тисячі, в Франківську отримують доплати до пенсії 500, у Львові 500, а з 1 липня 1000, а ми отримуємо 100. Розумієте, фактично люди поза 85 років тратять основні свої гроші на лікарства, розумієте, зневажені. І ми півтора року тому, як став голова адміністрації, зробили пропозицію на пропозицію внутрішньої політики зустрітись з ним і повирішувати ті питання, які не вирішені в нашому куцому законі. Бо ми маємо гірший закон, як радянський, Україна його зіпсувала, і гірший, як Російська Федерація. І ми підготували матеріали все, але пан Попчан єдиний голова адміністрації, який з нами не зустрівся. Тому ми виживаємо, доживаємо віку на Тернопільщині, не дождавшись від України ні визнання, ні нормального соціального захисту. Зараз аналізи в обласній раді є такі приватні, 500-800 гривень треба платити, розумієте? Зрозуміло. Які в нашому законі. Зрозуміло. Я вам дуже, вибачте, що я вас перебиваю, бо час обмежений. Дякуємо за вашу думку. Вам здоров'я, довголіття, щоб ви жили достойно, але не доживали. Я хотів би сказати, що дійсно на нашу комісію бюджетну надходили звернення, і профільних комісій, які розглядали це питання, ми прийняли відповідне рішення. Тобто доплати повинні бути, навіть якщо вони на сьогоднішній день не виплачуються в повному обсязі, тому як
сказав чоловік, тільки по 100 гривень, тому що на рівні. А що там 500, а в нас 100? Ну, знову ж таки, все залежить від можливостей бюджету і від того, звідки беруться ті кошти. Я хотів би сказати, що на сьогоднішній день дійсно в області склалася така ситуація, що нам не вистачає тільки на заробітну плату 107,3 мільйона гривень. Можу сказати, що додаткова яка потреба от, в нас є, це 111 на заробітну плату, енергоносії 15 мільйонів, медикаменти 9 мільйонів, продукти харчування 3 мільйони і ну, всього на 140 тисяч, так би мовити. Тому ситуація така, що ми більше не можемо дати, хоча мені здається, ми вже збільшили до 200 гривень чи більше. Плюс до того, кожен район в своєму бюджеті завжди передбачав, і це було нормальною традицією. І за це питалися, як і в обласній раді, питалися голів районних рад, чи вони приймають бюджети, і обласна державна адміністрація завжди викликала голів адміністрації, і ставилося питання, чи передбачені саме такі виплати в їхніх районах. Те, що на сьогоднішній день його немає, напевно, що ніхто не контролює. Дякуємо за відповідь. Дивіться, в мене в руках є аналіз забезпечення фінансовими ресурсами видатків місцевих бюджетів районів на 2013 рік. Я вам тільки по охороні здоров'я хочу підтвердити думку пана Володимира, що в нас немає жодного району, забезпечених над заробітними платами на 12 місяців. У нас в середньому 11 місяців. У мене питання, де взяти ще на один місяць заробітну плату? Ідентична ситуація по всіх напрямках, по енергоносіях і так далі. Це дійсно є нашою бідою. Це бідою Тернопільської області, про це також окремо можна цілу програму робити. Проте я погоджуся і поділяю повністю біль пана Ігора, бо, звичайно, ці доплати – це є мізер в тому, щоб компенсувати той завданий біль для тих людей, котрі віддавали своє життя за Україну. Вони потребують, вони старші люди, він сказав, звичайно. Медикаменти, та й відпочинок. Бо вони відсиділи по 20 років по тюрмах, концтаборах, і вони знають, що це таке, і знають, що першочергово потребують, хоча б лікарство елементарно. Вони дочекалися держави своєї. Проте сьогодні держава не може їм подякувати за це. Проте треба чітко розуміти, що ми запропонували в нашій спільній концепції вирішення цієї проблеми. І ми казали, добре, є ТВК. ТВК знімаємо питання. Давайте розглядати питання по бюджету окремо. Тобто голова обласної державної адміністрації, згідно закону про органи державної влади, місцеві органи державної влади, може ініціювати скликання позачергової сесії тільки з одного питання – прийняття бюджету. І ми подивимося в такому разі, давайте не політизувати питання, або ж інші набираємо формат питань, пакет питань господарського характеру, зокрема бюджет, мисливські угіддя, надання дозволів на розробку надр. Тобто це питання доходів наших доходів, бо якщо працює підприємець законно, він платить законно податки, але в даному випадку йдеться про багато проблем. І в цьому напрямку, коли не вирішується, і це вже на протязі півроку. Наприклад, кожен підприємець мав би сплатити, наприклад, з кожного кубу піска, вибутого кар'єру, так, одну гривню. От півроку ніхто не виплачує, а я даю 100% даю, що вони розробляють ці кар'єри. Тільки одна проблема, що вони не платять гроші. Або платять кому треба. Тим, хто очі закриває, коли треба. Тому, і хто вже в цьому затикала? Тому, і це друга позиція. Третя позиція. Є кадрові питання. Перенести їх на третю позицію. Є, Валентин Антонович озвучив позицію голови адміністрації з приводу того, що є певні умови кадрові. Так це природньо. Бо Тернопільську обласну раду обрали в такому складі. І в такому складі був обраний голова обласної ради від «Свободи» попередній голова обласної ради. І природньо, що опозиційних сили хочуть обрати голову обласної ради, який буде репрезентувати позицію більшості обласної ради. І, але ми говоримо про те, що це питання останнє має бути в розгляді порядку денного сесії Тернопільської обласної ради. Ми за прийняття бюджету, навіть першочерговим, але хай зробить ініціативу в цьому питанні голова обласної державної адміністрації. Я думаю, він також чує і чують представники його заступники, ну і чують глядачі, в принципі. Дивіться, я хочу повернутися до представників тих фракцій, а це БО «Свобода» і фракції партії регіонів в обласній раді. Ви до них апелювали, мені режисери кажуть, що готові синхрони, які сьогодні записали. Давайте їх послухаємо і обговоримо. Увага! На
на даний момент ніяких особливих складностей стосовно неприйняття бюджету немає. Звичайно, область живе по 1/12 минулого року, проте ми всі знаємо, що є процедура перекидки коштів рішенням головного фінансового управління. Якщо на щось не вистачає коштів, тобто ці проблеми на даний момент вирішуються. А надалі ми дуже сподіваємося на мудрість абсолютно усіх сторін, які залучені до цього процесу. Без бюджету ми маємо ситуацію, при якій не будуть виплачуватися далі кошти, які повинні йти на капітальне будівництво, не будуть ремонтуватися дороги комунальні, люди не будуть отримувати гроші, пов'язані з їхніми відпустками і з матеріальною допомогою від комунальних підприємств освіти, охорони здоров'я, культури. Я говорить про мудрість усіх сторін, але ви бачили, від їхньої політичної сили сьогодні шестеро із 34 було, ну і відповідно від інших також не було. Ну тобто, від кого? Яка мудрість? Від кого чекати? Ну, в першу чергу, я думаю, необхідно піти комусь на компроміс, тому так. Що ну, неможливо так. Дійсно, ми можемо жити по 1/12, як і живемо, але все одно необхідно колись розірвати цей ланцюг. І можна сказати, що дійсно є такі видатки, які необхідно здійснювати. Ми от недавно на комісії бюджетній розглядали питання щодо погашення заборгованості з різниці в тарифах. А це є 103 мільйони, 103 десятих мільйона на теплову енергію, 24,6 мільйона гривень на водопостачання, водовідведення і з електроенергією Тернопіль, ну, тільки на водоканал 6,8 мільйона гривень. Стоїть питання про відключення водоканалу. Можна сказати, ми вже дійшли до того, що на сьогоднішній день відключать водоканал, місто залишиться без води, а за собою це потягне інші, так би мовити. Які тут амбіції? Якщо тут ми кажемо комунальні, без води, медицина, ну які амбіції можуть бути? Тут не може. Тому варто згадати і варто наголосити одній і другій стороні. Сісти за стіл, і виконати ці умови, які ми пропонуємо, я думаю, і це буде нормальним результатом. Коли ми політику відкинемо, приймемо відповідні рішення, а потім будемо все вирішувати. Але все, знову ж таки, залежить від керівництва. Сьогодні голова обласної державної адміністрації, який був присутній на сесії, сказав, що рішення «Свобода» приймає в Києві, тягне бок. Тобто озвучив таку пропозицію, що це все зверха спускаються вказівки, комусь невигідно, навіть на місцевому рівні, можливо, ці депутати хочуть приймати. З іншої сторони, ми знаємо, що ці непоступлення, так би мовити, партії регіонів, не скликання територіальної виборчої комісії, це, напевно, що обмінні амбіції керівника партії регіонів. Можливо, це в області, можливо, і з Києва спускається. Це означає, ну, комусь невигідно, можливо, моя така точка зору. Оця область, ця ситуація, яка склалася. Тобто третій, можливо, взагалі керує всією цією ситуацією, в чому зацікавлений. Знаєте, пані, так складається таке враження. Пані Юлію, що би я сказав в цьому випадку? Таке складається враження, що це робиться своєрідний такий політичний експеримент на знищення органів місцевого самоврядування як таких. Тому що дійсно є 1/12, яка дає бюджету, яка дає можливість реалізовувати цілу низку соціально-економічних позицій, соціально-економічної програми розвитку в Тернопільській області без участі органів місцевого самоврядування, тобто в ручному режимі. І без участі депутатів Тернопільської обласної ради. Як би не було, кожен депутат вносить пропозицію до програми соціально-економічного розвитку, до програми бюджету з тим, щоб врахувати позицію виборців. Коли цієї позиції не враховують, то відповідно враховують ця позиція чиновника обласної державної адміністрації, який каже, що там треба дати, а там не треба. І це не враховується позиція людей. Оце найбільша біда. І коли така ситуація складається, то, звичайно, треба відповідно діяти і ставити питання. Дійсно, я погоджуюся, що тернополяни стали заручниками політичної кризи, яка стосується двох суб'єктів в даному випадку – інтересів партії регіонів і свободи. Це правда. І про це треба також говорити. Ми запропонували оптимальний вихід з цієї ситуації. Відокремити питання бюджету від політики і крапка. І в тому числі кадрові питання, і в тому числі введення депутатів. І це проблему вирішити. Щодо позиції Валентина Антоновича, так і проблем взаємовідносин з Тернопільською обласною радою, то треба повернутися до досвіду Юрія Васильовича Чижбера, який своїм розпорядженням, через те, що обласна рада не хотіла прийняти бюджет, висловлювала йому недовіру, він ініціював позачергові вибори до Тернопільської обласної ради. Сьогодні є достатньо підстав,
щоб провести позачергові вибори до Тернопільського бюджет не прийняти, сесії не проводяться. Сесії не проводяться більше квартал, бюджет не прийняний. Так, можливо, так і треба. І голова зробити. Обласної державної адміністрації може спокійно це зробити. Але чомусь він це не робить? Ну, якщо чому не він це не робить? Можливо, люди мають чому він, знизу чому він посприяти. Цього, пані, ну, так же пані, не може чому він це не робить? Бо він розуміє, що якщо будуть позачергові вибори, то останні вибори показали рівень підтримки партії регіонів в Тернопільській області. А це рівень нижче плінтуса, це менше 5%. Тоді в Тернопільській області раді партії регіонів і партії влади взагалі не буде присутні. Якщо сьогодні в Тернопільській області в силу певних обставин опозиція змушена рахуватися з партією регіонів і провладними силами, котрі там представлені, то потім просто їх не буде. Це ваша думка, ми її почули. Давайте рухаємося далі і почуємо думку наших медиків, як працюються швидкі медичні допомоги і екстрені, і невідкладні. Увага на екран. На даний час ми фінансуємося по 1.12, а 1.12 не 12-го року, а 1.12 по формулі 10% від міста, 8.6% від районів. Цього бюджету не вистачає для фінансування екстреної медичної допомоги в області. Тому, звичайно, прийняття бюджету дасть можливість нам пересунути кошти з листопада-грудня і повноцінно їх розкласти по всіх місяцях і повноцінно фінансувати. На даний час є затримки по заробітній платі, є, значить, не вистачає коштів на запасні частини, на бензин. В катастрофічній ситуації є машини швидкої допомоги. Потребує заміни 86 машин, звернення є на Кабінет міністрів, але хочу сказати, що я спілкуюся з іншими областями, і обласні ради все-таки допомагають центрам екстреної медичної допомоги, медицини катастроф. Львів зараз прийняв рішення про придбання 50 машин, наприклад, Луганськ до 700-річчя Луганської області 70 машин. Ну і інші. От Закарпаття зараз виділено 2,5 мільйони. Вроді мала сума, але хоч би щось. Хоч би щось, тому що за 11-12 рік не закуплена жодна машина. А ми хочемо звернути увагу, оскільки сьогодні сесія обласної ради, звернути увагу депутатів із великим проханням про те, щоб нарешті прийняли обласний бюджет. Оскільки швидка допомога вже, знаєте, використала всі ресурси і всі ті тимчасові, значить, надходження коштів, вже в нас немає можливості придбати ні запчастини на ремонт автомобілів, ні пальне для того, щоб автомобілі працювали. Йдуть затримки виплат заробітної плати нашим працівникам. Медикаменти. І медикаменти так само. Медикаменти теж вже всі запаси, які в нас були, вичерпуються. Панове, сумно і страшно. Сумно, і це і реалії, які на сьогоднішній день є в нашій області. І правду говорять, що самі медики, як надати допомогу, якщо немає медикаментів? І знову ж таки питання, ну можна жити одною 12-ю, ну півроку живемо, ну можна далі, але ж треба вирішувати нагальні питання, які є, треба дійсно щось закупити для цієї медицини. Ми передали все те, що було в районах, передали на цю екстрену швидку медичну допомогу, але ж ми знаємо, в якому воно жалюгідньому стані, ми знаємо, який стан цих автомобілів, знаємо, який стан самих швидких, яке є обладнання там, тому можна шукати ресурс, перевиконання обласного бюджету, інші надходження, субвенції з державного бюджету, там дотації можна просити, але на то треба теж відповідна злагода і відповідне рішення обласної ради, і тоді можна чогось добитися. Поза всяким сумнівом, бюджет, так само, як і реформа в частині екстреної швидкої медичної допомоги має бути прийнята, і це без варіантів для обговорення. Тобто тут не можна спекулювати, тут немає предмету спекуляції. І ми також говоримо про те, що це мало би питання бути прийняте першочергово з бюджетом. І це є наша спільна позиція семи чоловік, депутатів Тернопільської обласної ради, котрі озвучили цю позицію перший раз в березні місяці, а наступний раз ми
тиждень тому озвучили перед до громадськістю. Сесії, і ми це озвучили. Давайте, хлопці, не політизувати ці питання. Проте треба чітко розуміти, що реалізація медичної реформи, вона також є в стані проблем. От пан Володимир має, хотів би, напевно, доповнити, я йому нагадаю, що 4 сьогодні райони ще не продали свої інфраструктури, ані швидких, цю комунальну установу, екстрену швидку медичну допомогу, в Центр екстреної швидкої допомоги в Тернопільській області. Чому це питання стоїть? Та, напевно, тому що люди чи влада неправильно пояснює, що таке реформа медичної системи в Тернопільській області. Друге питання. Ви знаєте, коли приймається указ президента, виходить у березні 2012 року, закон приймається про реформу екстреної швидкої допомоги в липні місяці 2012 року, а розпорядження голови адміністрації про створення міжвідомчої групи з'являється десь 26 листопада, ну почекайте, за 9 місяців дитину можна народити. 12-го року. І в мене позиція просто стоїть, чи де є концепція реформи медичної реформи, де концепція розвитку швидкої медичної реформи. Ефективності роботи органів влади взагалі відповідно до прийнятих. Це, в принципі, це є проблемою, бо це питання, ми створили для цього відповідні органи, котрі мали би напрацювати якісь пропозиції, зрозуміло, врахувати пропозиції. Я хочу сказати інформацію для відома, нагадати, що 14,5 тисяч працівників в нашій області, їхня заробітна плата зараз відпускні, залежить від прийняття обласного бюджету. Сьогодні на сесії було зачитано звернення обласних профспілок. Це працівники освіти і науки, охорони здоров'я, культури, державних установ, соціальної сфери. Вони стурбовані загостренням стану соціально-трудових відносин у колективах, що спричинило неприйняття бюджету. І прошу зараз надати слово Андрію Присяжному і обговоримо. В області є більше 800 тисяч виборців. З них більше 200 тисяч – це є офіційно зайняті на виробництві, бюджетній сфері працівники. Це і ці робочі коні, які тягнуть обласного вузла. На цьому вузі є їхні діти, є пенсіонери, які в нас більше 300 тисяч в області. В тому числі є і керівники органів державної виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. І ваше призначення – добре керувати цим вузом. На жаль, сьогодні, війшовши в політичне протистояння, політичні перипетії, саме ці працівники, ці робочі панячки стають заручником. Я не буду вдаватися в політичні розкладу, політичну оцінку цієї ситуації. Але треба так приймати рішення, аби соціально-економічне становище області розвивалося і покращувалося, а не було в такому плачевному стані, як зараз. У нас найвищий рівень заробітної плати, у нас найвищий рівень безробіття. Тільки з початку першого кварталу облікова чисельність штатних працівників зменшилася на 12 тисяч осіб. Просто по реченню і час реклами. Я погоджуюся цілком з позицією голови профспілки, бо він нарешті виступав як голова профспілки. Але мене турбує в іншому випадку. Чому подібних звернень не було раніше? Аргументую свою позицію. Ми всі маємо уявлення про профспілки в Європі. Ми бачили, що профспілки в Греції виводять цілі вулиці, які просто зносять машини, штурмують урядові установи, вимагаючи задовольнити відповідні вимоги протестувальників. А чому наші профспілки лише звернення? Але тепер, тепер ми маємо іншу ситуацію. От мене цікавить, а де ж постанови, чи, верніше, позиція профспілок з приводу закриття шкіл в Тернопільській області? А 5 шкіл закрили в минулому році. А де ж позиція профспілок, той самий профспілки охорони здоров'я, з приводу закриття лікарень? От до мене є звернення трьох лікарень, котрі під загрозою закриття. Це Конюхи, Копичинці і Язлівець. Ну, представників профспілок немає. Це ваша ініціатива це моя, і ваше бачення. Це моя позиція. Позиція, і так. Мені, дайте прикро, коли є подвійні стандарти в даному випадку. Коли профспілки мають бути, то вони мають ставити питання як перед владою, так перед опозицією. І вони мають бути об'єктивні. Вони мають бути на стороні тих людей, хто сплачує членські внески в профспілку. Ну, на сьогоднішній день дійсно профспілка зайняла нормальну позицію, як він сказав. Ми
не політизуємо процес і не намагаємося політизувати, просто необхідно підійти до роботи і виконувати цю роботу, яка є повноважна. Але наші люди дуже, і в тому числі члени профспілок, як на мене, дуже терпеливі. Півроку чекають, от зараз говорили про проблему там і премії якісь, і зарплати, і так далі, виплати. Люди поки що з заявами, дуже вірять. Ви собі уявіть, перепрошу пані Юлю, ви собі уявіть, щоб греці затримали на місяць чи на два заробітні плати. Та профспілки, я даю 100% вже би були в адміністрації, в міській раді, в кабінеті міністрів. Пане Степан, правильно, тому що наші профспілки контрольовані. У нас як таких незалежної профспілки немає. Але питання профспілок це інша тема. Але ми говоримо про інтереси людей. Про інтереси за які ми стоїмо і переконані в тому, що це має бути рішення. А зараз інтереси реклами і згідно закону вона має бути і зараз її час. Ми в студії, це «Межа правди», генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Креаторбуд» і гасло компанії, які довіряють. Що допоможе дієвості роботи нашої Тернопільської обласної ради? Можливо, потрібно розпустити на дієву раду. Від кого, від чого це залежить? Який може бути компроміс по подальшій роботі депутатів різних фракцій, гілок влади? От, панове, ваші прогнози? Ну, я думаю, що все одно розпуск на сьогоднішній обласної ради не вирішить проблеми бюджету, тому що він не буде прийнятий і прийдеться там жити ще до обрання нових депутатів по одній два місяці виборів по одній і місяць переформатування. По одній 12, тому необхідно шукати компроміс. Я надіюсь на мудрість двох політичних сил «Свободи» і «Партії регіонів», які досягнуть відповідного компромісу, і інші політичні сили, як Українська народна партія, наша Україна і інші, які представлені. Просто думаємо, що нас почують просто. Нас почують і почують тих жителів, які сьогодні були під стінами обласної ради, обласної адміністрації, ті, які ще не прийшли, і почують думки тих людей, які сьогодні давали інтерв'ю і дзвінки в прямому ефірі. Прошу. Моя принципова позиція, що кожен депутат, котрий став депутатом, він має обов'язок, в першу чергу, перед виборцями, перед людьми. Відповідно, обов'язок депутата – це відповідально ставитися до проведення сесії Тернопільської обласної ради і брати участь у сесіях обласної ради, висловлювати критичні зауваження, висловлювати власну позицію, висловлювати позицію виборців. Але ніхто не має права блокувати і ставити в умови, складні умови і заручниками якихось політичних амбіцій людей і виборців. Тобто це є антиконституційно. І тому я звертаюся сам особисто до депутатів Тернопільської обласної ради зробити все, щоб сесія Тернопільської обласної ради відбулася, і це відбулося наступне скликання, у нас буде засідання буде 10 липня. Я сподіваюся, що 11 липня, де має бути спільно прийняті якраз концептуально важливі питання. Я кажу, треба відкинути питання амбіцій. А друга позиція це звичайно питання вирішення цієї проблеми. Я хочу сказати, що є вже зареєстрована постанова про розпуск і дострокове припинення повноважень Тернопільської обласної ради. Автори передбачають вибори там на 15 липня, але мої прогнози з цього приводу досить не є оптимістичними. Я хотів би, наприклад, щоб перевибори ще відбулися в минулому році, в жовтні місяці, разом з парламентськими, і це не понесло би додаткових фінансових навантажень. Вибори в Тернопільській області – це додаткових 30 мільйонів гривень. Це раз. Два. Якщо є позиція, то ця позиція має бути не тільки тут, а і там. І відповідно, якщо буде позиція з партії регіонів з приводу проведення виборів у Києві і в Тернополі, то ці вибори відбудуться без урахування позиції там моєї, пана Володимира, «Свободи» і так далі. Бо партія регіонів для цього має всі можливості. В них шлях один – або вирішити проблему шляхом введення депутатів, прийняття бюджету, або шляхом розпуску. І один і другий варіант є правильним, бо один і другий варіант дає можливість вирішити ту кризу, яка сталася в Тернопільській обласній раді. А якщо є таке протистояння, таке непорозуміння, така неспівпраця, чи можна взагалі потрібно говорити про обрання голови Тернопільської обласної ради? Ну, не ставиться питання, тому ми пропонуємо на сьогоднішній день відкинути питання обрання голови обласної ради, а вирішувати ті питання, які є. Але ми бачимо, що сценарій відбувається за тим сценарієм, який відбувається в Києві. Здається, вже і нелегітимна Київська міська рада, але вона і продовжує працювати. І таким чином, я думаю, партії регіонів на сьогоднішній день не вигідні перевибори, але їй необхідно зрозуміти, що в області потрібно сідати за стіл переговорів, домовлятися і приймати відповідне рішення, не ставити людей заручниками. Зараз цей час з 1 по 4 липня.
липня відбувається пленарне засідання Європарламенту, де має затверджуватися єдиний для вже 28 країн без 1 липня, і Хорватія долучилася до Євросоюзу, єдиний для цих країн бюджет на, увага, 2014-2020 роки. Він вже обговорений і затверджений всіма країнами. Ну, здивування це м'яко, але от на завершення хочу почути від вас, ну, чому ж так, є приклад, чому успішні країни, досвід парламентський і самоврядування, зокрема, є, і чому на такий термін, і люди можуть, а ми тут в маленькій області між собою не можемо розуміти. Хочете вас здивуйте. У нас в порядку денному сесії Тернопільської області в 13-му році, в липні 13-го року, є питання затвердження програми соціально-економічного розвитку Тернопільської області на 2012 рік. Зрозуміло. Ну, я хотів би сказати, ми спочатку приймаємо бюджет і завжди, а потім приймаємо програму соціально-економічного розвитку, вже виходячи з того, що ми маємо. Тому в нас все перевернуто, ви бачите, наша держава... І живемо одним днем, в нас держава все перевернута. Ми хочемо до Європи, але ми туди не йдемо. І чи нас приймуть з такими законами і з такими виконаннями? Просто, бо немає часу. Одне, щоб не на песимізмі, по одному оптимістичному реченні. Я впевнений в тому, що ситуація в Тернопільській обласній раді буде вирішена в ближчому часі. Все, крапка. Дякую. Я теж впевнений на мудрість наших керівництва, на мудрість депутатів, що вони дійсно приймуть виважене рішення. Дякую вам, дякую гостям, дякую глядачам, дякую генеральному партнеру будівельній компанії «Креатор Буд», компанії, які довіряють. Ну, як вже сказали, що наступна спроба зібратися і провести друге пленарне засідання 45-ї сесії Тернопільської обласної ради, спробувати прийняти і обласний бюджет на ній. Ну, попередньо призначена на 11 липня. Будемо чекати, а я, як завжди, кажу, робіть неможливо, можливо, зроблять і без вас. Зустрінемось в програмі. Дякую, що прийшли. Дякую, що сьогодні. Дуже хотілося, щоб це відбулося сьогодні. Так співпало і сесія, і програма, щоб це було цікаво і свіже сьогодні. Можливо, не так телефонували люди, але я думаю, вони мудрі, вони чують. Хочеться, щоб вони... Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». Компанія, якій довіряє.